Доброго квіткового дня, дорогі мої підписники, давайте знайомитись. Мене звуть Ольга. Хочу створити такий канал, де ми могли б з вами спілкуватися. Подивилася на контенті, що зовсім нема україномовних огородників, квітникарів, наче у нас в Україні нема людей, які цим займаються. І вирішила, що треба нам з вами цю ситуацію виправляти. Будемо спілкуватися з вами про вирощування городини, про квіти. Взагалі, що цікаво, будемо обговорювати, будемо писати з вами в коментах нижче, що було б цікаво почути, побачити. Разом з вами буду вчитися. Впевнена, досвід у вас усіх великий. Ви мене зможете багато чому навчити, можливо, чомусь я вас навчу. Ви мені будете підказувати, що можна змінити. Змінити завжди у всіх всього вистачає. І розраховую, що у мене з вами вийде гарний симбіоз, який ми будемо з вами продовжувати, множити. Ну що ж, рушай!